обставини вибуху замовчують. В селі Іванівка тримає ремонт котельні. До Дня всіх закоханих над Миколаєвом запускали повітряних зміїв. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Третій день у селі Іванівка Миколаївського району триває ремонт котельні, яка вибухнула 10 лютого. Травмованих немає. Голова Нечаянської сільської об'єднаної територіальної громади, якій підпорядковується Іванівка, обставини вибуху замовчує. На контакт з журналістами не йде. Вибухом в котельні знесло стіни та пошкодило дах. Відновленням будівлі займаються співробітники Іванівської школи та батьки школярів. Ліпимо, бачите, котел, строїм. Скільки часу потрібно, щоб відновити конструкцію? Сьогодні вечором буде вже горіти. Котел топили вугіллям. Опалював пристрій Іванівську школу та дитсадок. Заклади знаходяться в одній будівлі на вулиці Шкільній. Іванівська загальноосвітня школа опалювалася за допомогою котла, який нині не працює. Директорка школи Людмила Іщенко телефоном сказала, що з журналістами спілкуватись не буде. Нині двері закладу зачинені. Селяни розповідають, керівництво школи відправило дітей на канікули. Інформацію підтверджують і самі школярі. У нас зараз весняні канікули. Весною ми будемо вчитися за ці канікули. Нам говорили, що світ виключили, а той, який там був на сміні, він виключив рубільник і пішов домой, щоб це не нагрілося котел, все убрало туди. А потім, коли прийшов, світ включили, а рубільник, оказується, був несправний. Включився і взорвався котел. Вони мають право по законодавству переносити, змінювати режим роботи закладу. Тому там є відповідні накази, вони сьогодні нам надали інформацію всю, повідомили нас сьогодні, вчора вечором відправили нам повідомлення, всі накази про те, що на момент виконання робіт по відновленню котельні, роботи котельні і відновлення опалення в закладі, на тиждень вони зробили канікули. Пенсіонер Володимир Марчук розповідає, як у 90-ті роки котельню встановлювали. Говорить, роботи з відновлення котельні тривають 3 дні. Світ тух. То потух, то загорівся, то потух, то загорівся. І скоплення газу, і фахнув. Ремонт котельні виконується за гроші Нечаянської громади. Про обставини вибуху запитали голову Миколу Вівчара. Прямих відповідей на запитання журналістів чоловік уникає. Ви бачите, що там відбувається? Бачите, да? Уголовне діло відкрите? Відкрите. Міліція розслідування веде? Веде. Все. Більше я нічого вам не можу сказати. Як буде уголовне діло, знайдуть винних і тоді будуть винні наказані. Все, я вам сказав, більше вам нічого говорити не буду. Дякую, до побачення. Ізвиняйте. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ми надіслали інформаційний запит до Головного управління Національної поліції в Миколаївській області стосовно інформації щодо перебігу справи про вибух котельні. Відповідно до статті Закону України про доступ до публічної інформації, маємо отримати офіційну відповідь протягом 5 робочих днів. Повітряні змії «Україна», «Українець», «Україночка» та «Сердечко». У Миколаєві до Дня усіх закоханих на даху торговельного центру запускали кайти. Сергій Човник проходив повз торговельний центр, коли побачив, як запускали повітряних зміїв. Говорить, неочікувано. Я йшов у справах по місту і звернув увагу на ці змії повітряні. Це було файно, красиво, це підіймає настрій, налаштовує на ту хвилю з сьогоднішнього свята. Місяць я бачу вперше такого масштабу. Звичайно, є діти граються, запускають маленькі змії, але таких масштабів це вперше. Кайтер Дмитро Безмощук запускає літуна «Україна». Далі чоловік додає ще 2 – українця та сердечко. Згодом літуна українця замінили на україночку. У
Співорганізаторка міжнародного фестивалю повітряних змій South Wind Тетяна Бязмущук говорить, ці повітряні змії зроблені їхньою командою козаки з надлегкої водонепроникної тканини. Розмір літунів 5 метрів кожний. Вага – близько 2 кілограмів кайта «Сердечко», близько 3 кілограмів трьох інших кайтів. Під час запуску літунів у повітря їхня вага збільшується в декілька разів залежно від сили вітру. Жінка говорить, кайт кріпиться карабіном на мотузку, якою контролюють повітряного змія. О, там же до него этот вот укус застрял. На дахах будинку це в центрі місця, це не відкрите пространство, і тут створюється своя роза вітрів, своя турбулентність, і є певні труднощі для цього, але немає нічого неможливого. Все можливо, але треба контролювати і слідкувати, аби це було безпечно. І вирішили зробити такий цікавий перформанс, якого ще не було у нас в Миколаєві. І вирішили запустити на даху будинку наші фірмові українські повітряні змії і поздоровити усіх закоханих, ті, хто вже знайшли свою другу половинку, і ті ще лише в пошуку, поздоровитись з цим гарним святом. Тетяна Безмущук говорить, 18 лютого в арт-просторі Gallery відбудеться презентація проєкту міжнародного фестивалю повітряних змій South Wind, де розповість подробиці нового фестивалю. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Сьогодні, в день Святого Валентина, Миколаєвом почав курсувати трамвайчик закоханих. На пасажирів чекає романтична атмосфера з живою музикою, солодкі подарунки та сюрпризи від ведучого заходу Віктора Смірнова. Святковий трамвай почав рух о 17:00 з кінцевої зупинки «Яхт-клуб». Курсуватиме містом до 19:00 години. Проїзд безкоштовний. Більше подробиць дізнаєтеся вже у наступних випусках від Олександра Гордієнка. На цьому у мене все. Я прощаюсь з вами до 19:00 години. Побачимось.